Рада всіх бачити. Сподіваюся, що ще долучиться хтось, хто не боїться дощу. Отже, попереду у нас близько години часу, і я намагатимусь вам дати якнайбільше інформації про те, як готуватись до співбесіди. Також я буду рада відповідати на ваші запитання, як в процесі, так і наприкінці цієї лекції. Звати мене Аня, про що свідчить цей слайд, і я люблю спілкування на «ти». Отже, буквально кілька слів про мене. Наразі я працюю у компанії «Аптек». Це невеликий аутсорс з дуже душевною культурою. До цього я працювала у продуктовій компанії, великій продуктовій компанії, і загалом у мене близько 3 роки у сфері рекрутменту досвіду. Також я за освітою психолог, підточений під психодіагностику, і от в цьому році ще більш активно почала займатися кар'єрним консультуванням. Тому з усього свого досвіду максимально вижила корисну для вас інформацію. План цієї лекції наступний. Мабуть, найбільш насичений буде другий блок про soft skills інтерв'ю, як його проводять, як його пройти. Третій блок – це швидше привіт від моїх колег про hard skills. Ну і останній буде найбільш актуальним для тих, які хвилюються ходити на зустрічі, ймовірно, для тих, хто ще там не бував, такі невеличкі тіпси по підготовці. Отже, почнемо з самого співбесіди, що ж це таке. Коротко зупинюсь на усіх цих пунктах. Почну з того, як же ж його визначають, що це таке співбесіда. Насправді слово дещо застаріле, більш популярне на пострадянському просторі. Я надаю перевагу називати його інтерв'ю, за аналогією з job-interview. Дуже заохочую не сприймати тих, хто відвідує співбесіди або інтерв'ю, як цей процес, цю процедуру як екзамен. Це все-таки спілкування двох сторін. Звісно, одна сторона – це роботодавець. Звісно, у роботодавця роль більш ведуча і від нього залежить значно більше. А разом з тим, ті, хто відвідують інтерв'ю, вони їх не просто якось перевіряють, вони не піддослідні. Тому от якщо змінити вектор погляду на співбесіду як таку комунікацію двох сторін, то простіше їх проходити, тому що це можливість і показати себе, і максимально дізнатись корисну інформацію про іншу сторону. І, звісно, так, співбесіди – це стрес. Як відомо, стрес буває двох видів – це дистрес і евстрес. От якщо ви трішки хвилюєтесь перед співбесідою, перед зустрічю, це навіть круто, це добре, це означає, що вам не байдуже, і може вам додати стимулу до того, щоб рухатись далі, вдосконалюватись, покращувати свої скіли. А от якщо ви дійсно настільки боїтесь співбесід, що уникаєте зміни роботи, оце вже дистрес. Ну, я сподіваюся, що лекція сьогодні допоможе вам трішки перевести оцей дистрес в корисне русло. Отже, коли ж відбувається співбесіда взагалом в процесі найму? Я зобразила найбільш такі популярні схеми. Перша – це те, як у нас в компанії «Аптек» відбувається. Після скринінгу CV і тестового асайменту ми запрошуємо людей на інтерв'ю. І як фінальний етап вже відбувається «вайтбординг дні». Між іншим, цікаво, підійміть, будь ласка, руки, хто чув коли-небудь про практику вайтбординг днів і що це таке знайомий. Бачу, що вас не дуже багато, розповім в двох словах. Вайтбординг день, зокрема у нас, це 6 годин в офісі з тестовими задачами, спілкуванням з командою обов'язково і так, крім того, ще з ланчем з одним із наших оунерів, щоб максимально поринути в культуру нашої компанії, зрозуміти, що як працює. Загалом це не популярна тенденція на ринку праці, швидше в невеликих компаніях, але я бачу, що вона набирає обертів, тому майте на увазі, що таке також практикують. Друга схема демонструє більш популярну тенденцію, коли є і інтерв'ю, і тестове завдання, уникають вайтбордингу взагалі, але тестове дають, тому що навіть якщо кандидатів небагато, важливо оцінити їх навички на практиці.
Ну і третя схема демонструє, мабуть, ситуацію, яка більш характерна для великих компаній, часто це великі аутсорси, а також вони актуальні для позицій більш високого рівня, тому що, от, як бачите, інтерв'ю може бути не одне, їх може бути два, три, іноді навіть більше. Які ж типи інтерв'ю та хто їх проводить? Звісно, типи залежать від того, які критерії брати за порівняння. Це може бути, ну якщо мова йде про характер зв'язку, це може бути очне або дистанційне інтерв'ю, ну, там по скайпу, фейстайму, ну, словом, за допомогою якогось відеозв'язку. Це також може бути інтерв'ю групове, популярне, знову ж таки, в великих компаніях при великому конкурсі, і індивідуальні. Ну, все-таки основна класифікація залежить від того, що ж перевіряють на зустрічах, тому поділяють, умовно, інтерв'ю на soft skills та на hard skills інтерв'ю. Soft skills інтерв'ю, звісно, покликані перевірити ваші загальні характеристики, такі навіть якісь мірі особистісні риси. Їх проводить найчастіше рекрутер. В невеликих компаніях це може бути HR-спеціаліст, так як він виконує багато ролей. Це може бути навіть owner компанії, якщо це, ну, прям геть стартап-стартап, або, ну, щось дуже невеличка якась команда. І в великих командах це може бути інтерв'юєр, тобто вузько підточений рекрутер, який проводить виключно співбесіди. Що стосується hard skills інтерв'ю, то їх частіше проводять технічні спеціалісти соло, там можуть бути їх кілька. Ну, наприклад, у нас здебільшого на зустрічах двоє людей, вони здебільшого девелопери, ну, однієї технології. Дуже часто серед них наявний або лід, або сіньор, ну, хтось, у кого вже все-таки більше досвіду. Крім того, на hard skills інтерв'ю може бути присутній project manager. Іноді цей пункт виносять як на окрему зустріч, але, ну, це така популярна тенденція загалом на ринку праці. У нас вже спілкування більше з командою і, зокрема, ну, з іншими людьми з команди, воно вже виноситься все-таки на вайтбординг. Як і скільки часу весь цей процес забирає? Бачите найбільш популярну таку схему на горі слайду, коли на soft skills, hard skills і фінальне інтерв'ю виділяється по годині часу. І на вигляд це доволі компактно. Разом з тим, дуже часто між ними є або кілька днів, або навіть кілька тижнів. Ну і плюс час, який витрачається на дорогу. Тому майте на увазі, це не завжди процес, який займає один день. Внизу зобразила схему, яку ми практикуємо в команді Аптек. Ми проводимо одне інтерв'ю, поєднуючи і soft skills, і hard skills частини, тому воно займає до 2 годин часу. Ну і вайтбординг, як я вже розповідала, це 6 годин. Ну, якщо так оцінити по слайду, то виглядає, що цих годиночків більше і часу начебто більше. Але дуже суттєво економиться він завдяки тому, що не потрібно зайвий раз приїжджати. І ми намагаємось скоротити кількість днів між цими етапами, щоб, ну, процес найму відбувався активно з думкою і про нас, і потенційних кандидатів, і потенційних колег. Отже, основна, переходимо до основної частини нашої розмови сьогодні. Це вона стосується soft skills інтерв'ю і що це загалом таке, і які його етапи частини. Одразу зроблю ремарку, я розповідатиму про таке усереднене інтерв'ю, яке проводить рекрутер, який любить свою роботу і ретельно готується до всіх зустрічей. Також зазначу, що, ну, ці частини вони можуть часом змінюватись в залежності від, ну, етапність може змінюватись. Тим не менше, блоки в основному наступні: це вступ, знайомство, далі уточнення по вашому досвіду, по вашому резюме. Основний блок, який стосується ваших компетенцій, цінностей, часто дуже англійської мови. Потім час на питання-відповіді вже з вашого боку. Ну і фінал – це ви узгоджуєте, які ж наступні кроки, хто виходить на зв'язок, які наступні етапи вашого спілкування. Отже, вступна частина. Умовно розділили її на блоки – це айсбрейкінг, про процес і про компанію. Айсбрейкінг включає питання на кшталт, ну, як справи, або чи були там складнощі, проблеми з тим, щоб знайти нас. Це такі дуже питання загального характеру, і я закликаю їх не ігнорувати. Краще поговоріть щонебудь, рефлексуйте, подумайте, як ви справді себе почуваєте, тому що це дасть
вам можливість налаштуватись на розмову з новою людиною, все-таки уникнути якогось хвилювання. Тут же ж можна і озвучити, що ви дещо схвильовані, якщо це справді так. Це допоможе якось зняти трішки цей стрес. Ось тут ще можуть запитатись, як вам більш комфортно, на ти чи на ви. Я взагалі не ставлюсь до цього питання як до питання індикатору. Тим не менше, часом відповідь навіть має значення для розуміння того, чи ви включитесь в культуру компанії. І ще закликаю не переходити на мову співрозмовника, тому що якщо ви розмовлятимете тією мовою, якою менше практикуєте в житті, ви тільки додасте собі зайві причини для дискомфорту. Ось, далі, в ідеалі, вам мали би розповісти про процес. На кшталт, зараз у вас розмова з рекрутером, потім буде те-то і те-то. Разом з тим, далеко не всі це роблять, тому якщо ви відчуваєте себе дещо дезорієнтовано і не знаєте, що за чим відбувається, краще уточніть одразу, щоб ви розуміли і далі свої плани могли якось коректувати, якщо в цьому є потреба. Про компанію, знову ж таки, особливий тут є нюанс, не завжди всі розповідають на початку. Особисто я в практиці інтерв'ю більше люблю запитувати, що ви вже знаєте про нас, і на основі тієї інформації, що людина сказала, я вже доповнюю пазл, додаю якісь важливі нюанси, щоб максимально описати ту ситуацію і нашу компанію, щоб людина розуміла, куди вона потрапила. А разом з тим, не всі завжди люблять доповнювати цей пазл, і популярним є запитувати, а чому саме ви? Чому саме ми, вірніше? Чому от ви подали резюме саме до нас? З одного боку, я розумію цих рекрутерів, а з іншого боку, це не зовсім коректно, враховуючи те, що, будемо чесними, джуніор-спеціалісти відгукуються на значну кількість вакансій, і тому не можуть прям дуже глибинно дослідити кожну компанію. Але все-таки я дуже заохочую читати про компанії перед тим, як прийти на співбесіду, щоб і краще для себе розуміти, куди ж ви прямуєте і де ви можете працювати. І, звісно, відповісти на запитання уточнення рекрутера, продемонструвати своє зацікавлення. Рухаємось далі. Це уточнення по резюме. Тут також є нюанс. Важливо, що це саме уточнення, а не прохання просто переповісти ваш досвід. Якщо рекрутер вас просить просто розповісти, ким ви і чим раніше займалися, означає, що він або не готувався до співбесіди взагалі, або це просто не дуже хороший рекрутер. Я все ж надіюсь, що таких небагато. І ось ці пункти на слайді демонструють ті моменти, які можуть викликати запитання у вашому резюме. Це можуть бути паузи в вашому досвіді, це можуть бути нечітко окреслені обов'язки, це можуть бути змішані ролі. Вони актуальні особливо для позицій QAPM або full-stack девелопери. Їх завжди на зустрічах потім уточнюють, що ж у них в досвіді було більше, в якому відсотковому співвідношенні, наприклад. Також часом уточнюють пункти, які у вас зазначені в розділі «Додаткове навчання». І часом уточнюють ще про хобі. З часом поясню, в яких блоках. І все ж основний блок, уже не пов'язаний з резюме, з уточненням по досвіду, це саме співбесіда, яка базується або на компетенціях, або на цінностях. Вони дуже часто перегукуються. Компетенції, поясню як, компетенції часто визначають для себе компанії, вони визначають їх для конкретної ролі або для певного підрозділу. І можуть, наприклад, визначити компетенції, які от критично важливі для певного спеціаліста. Це може бути, наприклад, лідерські якості або стресостійкість. А можуть бути і компетенції, які от дуже важливі для певної команди спеціалістів. Це може бути, наприклад, self-management або орієнтація, орієнтованість на клієнта. Цінностями ситуація в якійсь мірі схожа, але їх часто визначають не для окремого підрозділу, а для команди загалом. Зокрема, ми в Аптек визначили саме цінності, на основі яких ми будуємо наші інтерв'ю в тому числі. Цінності, вони формулюються часто не як конкретні навички, а от як ставлення. Наприклад, як може звучати цінність орієнтації на постійний розвиток або свобода і відповідальність, або командна робота. Вони
звучать доволі обширно. Разом з тим, в комбінації одна з одним, вони створюють і відображають культуру компанії, ну, от, яка визначила їх для себе. Так як у нас часу все-таки не надто багато, я не зможу розповісти конкретно, як усі компетенції і цінності перевіряють, але я поясню, на основі яких блоків можуть вам задавати питання, ну, зрештою, краще я покажу це на практиці, буде більш зрозуміло. Ось, власне, і ці основні блоки, їх тут 8, а також буде кілька додаткових. Це означає, що питання, які вам задаватимуть, в основному стосуватиметься вашої мотивації, проактивності і так далі. Рухаємось одразу до мотивації. Що тут можуть запитати? Ну, наприклад, що вас привело у цю сферу? Чому саме ось ця технологія? Які у вас пріоритети по місцю роботи? Тут важливо розуміти, що не існує ідеальної і правильної відповіді на ці запитання. Ну, але, звісно, будь-кому приємніше чути, що людину щось рухає вперед, а не вона намагається втекти від чогось іншого. Ну, на кшталт, якщо вам скажуть, що ну, от я люблю бази даних, хочу вдосконалити свої знання Python і SQL, і от хочу податись на цю вакансію там, Data Analyst. Оце круто. Це ну, от, рекрутер собі так поставить галочку в голові. А якщо приходить людина на зустріч і розповідає, ну, знаєте, я просто настільки довго вже працюю, ну, припустимо, рекрутером, і я там вже виснажився, і немає сил мені далі працювати в цій сфері, хочу змінити щось, не знаю, що, от мені здається, ваша позиція може мене спасти. Ну, воно вже звучить так собі. Разом з тим, хотілося б, щоб це було правдою. Тому круто перед тим, як готуватись до питань про мотивацію, проаналізувати все, що ж вас качає, що вас рухає, чому ви хочете справді отримати нову роботу. Тому я іще в кар'єрному консультуванні даю кандидатам ось таку просту вправу. Ліворуч бачите критерії по оцінці, а праворуч кілька шкал. В ідеалі це зробити спочатку от для ідеальної гіпотетичної компанії, наприклад, розставити пріоритети. Там, на першому місці для мене нові вміння. Там, локація чи місце розташування компанії у мене взагалі там, на 10-му. І попріоритеризувати, тобто прорангувати всі ці критерії, щоб знати, що для вас більш важливо. Далі вона дуже помічна, окрім того, що допоможе вам відповісти на питання про мотивацію, і ще й у випадку з кількома оферами допоможе вам прийняти рішення. Звісно, критерії піддаються редагуванню, ви можете включати ті, які більш важливі для вас. Проактивність – особливо актуальний пункт в тому випадку, якщо ви заявляєте, що основний мотив для зміни роботи або для знаходження першої роботи – це розвиток. Відповідно, всі питання можуть стосуватися розвитку на кшталт. Такий досвід був для вас найбільш корисним. Де ви навчаєтесь зараз? Де ви загалом черпаєте корисну інформацію? Над чим ви зараз працюєте або над чим плануєте працювати? І тут йде мова і про минулий, і теперішній, і про майбутній розвиток. Але, буду чесна, я в практиці інтерв'ю більше приділяю увагу минулому досвіду, тому що ну, це якби вже щось перевірене. Продовжую тему про активності, ініціативність. Загалом це все про те, як ваш розвиток, ваші вміння і проактивність можуть бути корисними для компанії. Питання, які можуть задавати – можуть звучати ну, на кшталт, яку з ініціатив ви змогли реалізувати на попередньому місці роботи. Або якщо місця роботи не було, то протягом навчання. Чи є щось таке, ну, от, чим ви справді пишаєте, що от, ваш досвід підтверджує те, що ви вмієте реалізовувати якісь такі нові ініціативи. Можуть бути питання в стилі, як гадаєте, що може зробити людину безініціативну? Це одне з прикладів проактивних питань, коли задають питання начебто і не про вас, але ви відповідаєте в основному все одно про себе. Це, мабуть, такі основні пункти про ініціативність. Разом з тим, знову ж таки, зроблю ремарку, що я завжди за чесність. І насправді далеко не всі компанії шукають там екстремально проактивних і ініціативних нових людей, часом дуже важливо знайти когось ну, більш стабільного, більш степенного, тому не намагайтесь показати себе значно ну, іншим,
будьте собою, але проаналізуйте ці пункти, щоб знати, ну, наскільки це важливо для вас. Рухаємось далі. Цілі покладання. От саме тут люблю задавати питання про ваші цілі на рік, 3, 5, 10 і так далі. Знову ж таки, я їх не дуже люблю, до них, зрештою, легко підготуватись. Ну, разом з тим, вони часто, ну, все-таки являються планами або фантазіями, мріями. Я особисто більше довіряю минулому досвіду, тому люблю запитуватись, а які цілі у вас були рік чи два тому, і які з них вам вдалося реалізувати. І чому? Взагалі питання «чому» дуже сильно корисне і в підготовці до інтерв'ю, ну і мені здається загалом у житті воно дуже корисне, задавати собі періодично, чому я займаюся цим, а не іншим, чому б мені не спробувати це, чому я хочу спробувати наступне, ну і так далі. Рухаємось в сторону тайм-менеджменту. От саме цей пункт більше перевіряють не конкретними питаннями, а все-таки кейсами. Це може бути, ну, практичний кейс, пов'язаний з вашою позицією, на кшталт «уявіть собі ваш робочий день, вам потрібно зробити те-то-те-то, якісь робочі задачі, плюс у вас накопились якісь невирішені питання з командою, з колегами». Тут важливо подивитись, як ви їх пріоритизуєте, чи вмієте ви щось відкладати надалі, чи вмієте ви делегувати деякі обов'язки, навіть якщо у вас, ну, там, не менеджерська позиція. Звісно, кейси – це все-таки така річ, яка перевіряється на практиці, яка підтверджується практикою. Тому, ну, от якісь конкретні життєві такі ситуації корисно пригадати і пригадати це завчасно. Тому що буває так, що на зустрічі починаєш щось розповідати і виходить, ну, от така каша. Краще все-таки підготувати їх для себе напередодні. Внизу слайда, тут, мабуть, не дуже добре видно, але я думаю, ми надішлемо цю презентацію вам потім. Кілька тулів таких дуже простих використань включила, які можете використовувати, якщо от ви відчуваєте, що задачу у вас побільшало, а організувати їх все ж складно. Їх можна як і в робочих питаннях, так і в індивідуальних використовувати. Я можу їх назвати Trello, Jira, Google Календар і особисто мені зручніше AnyDo, Doodle, Evernote. Ну, такі речі, де можна записувати і скеджулити мітинги, якщо вони у вас є, якісь такі речі організовувати там. Часом комусь може і достатньо бути нотатника в телефоні. Ось, рухаємось далі. В сторону стресостійкості та наполегливості. Звісно, протягом зустрічі ніхто, ну, я сподіваюся, вже не задає питання в стилі «А ви стресостійкі?». Ну, тут знову ж таки більше працюють такі або ситуаційні моменти, або їх ще називають провокативні питання. Це елементи стрес-інтерв'ю. На щастя, їх використовують дуже, дуже мало останнім часом і лише для конкретних позицій. Якщо справді робота передбачає стрес, це можуть бути сейлс-спеціалісти, це може бути технічний супорт, це також може бути і звичайна вакансія, але якщо, ну, справді умови роботи стресові. Що можуть включати ці стрес-частинки? Вас можуть перебивати, може випадково хтось зайти на зустріч, вийти, там, кілька разів запитувати, чи приготувати вам чай, а може все-таки води. Ну, такі всілякі речі, які вас будуть трішки відволікати, і, ну, за вами просто будуть спостерігати, як ви на це реагуєте, чи надто сильно це вас виводить з рівноваги. Разом з тим, от питаннями про стресостійкість часом ще перевіряють іншу сторону вашої особистості – наполегливість. Наприклад, вас можуть запитати, ну, а ви, наприклад, так довго працювали в таких умовах, як вас це не демотивувало? Ну, або на кшталт, розкажіть про якийсь кейс, що от вбивав вашу мотивацію. Було у вас таке? Ну, і тут, знову ж таки, варто відповідати, звісно, правду, але під правильним кутом зору. Рекрутер, звісно, завжди дуже уважно, я сподіваюся, ставиться до відповідей, ну, от, на такі питання, тому що вони включають людський фактор, це щось таке більш особистісне. Разом з тим, рекрутер – це все-таки не психолог, йому потрібно не так багато деталей розповідати про те, які у вас були складні ситуації, як краще розповісти йому про те, яким чином ви її намагались подолати, або вже подолали, або ви в процесі, тобто які у вас плани щодо того, щоб вийти з тієї чи іншої стресової ситуації.
Ось, ну тому я назвала цей пункт «Історії успіху». Корисно їх мати так підготовленими заздалегідь. Стосовно наступного блоку, поки що ще актуальна анімація, командна робота. Питання вам можуть задавати в стилі, як ви раніше працювали в команді чи соло, як вам більш комфортно, чому, які вважаєте ну, за потрібне виконувати функції самостійно або краще в команді. Можуть ще задати питання в стилі, от якби ми попросили ваших колег вас охарактеризувати, що б вони сказали, або керівник. Звісно, вони покликані з'ясувати, хто ви більш командний гравець чи одинак, але тут важливо, щоб ви не віддавали тут бразди правління рекрутеру, а самі перед цим подумали, що ж вам дійсно більш комфортно працювати в команді, чи вам не підходить ну, от, велика команда, чи в маленькій команді, чи вам взагалі більш комфортно працювати самому. Можливо, краще працювати на фрілансі якийсь час, якщо от ви не бачите себе в команді. І можливо знайти позиції, вакансії, де от ви були б одним фахівцем конкретної технології. І також важливий нюанс, не все залежить від прямих відповідей, дуже багато це відповіді на ці питання читаються як між букв, я б сказала, тому що звертають увагу рекрутери на те, чи розповідаєте ви про, коли ви, ну, от розповідаєте про свій досвід, що ви частіше говорите, я чи ми? Чи ви розповідаєте про результат, чи частіше про процес? Тому що, ну, наприклад, соло-фахівці, вони практично ніколи не говорять «ми». Разом з тим, от командні гравці, вони більше розповідають от «ми» і про процес. Лідери, вони частіше розповідають про «я» і про результат. Ну, звісно, жоден рекрутер не буде сидіти і галочками позначати, скільки ви яких слів сказали. Разом з тим, на загальне враження це, ну, впливає і має значення те, як ви розповідаєте про свій досвід. Між іншим, також внизу залишила назву тестової методики. Називається тест Белбіна. Командні ролі його легко знайти онлайн. Для чого? Та для себе, в першу чергу, цікаво дізнатись, хто ж ви, який ж ви командний гравець. Ну і плюс, якщо матимете якісь такі тіпси в результаті проходження тестової методики, вам буде простіше відповідати на запитання про те, який ж ви командний гравець. Стосується тих чи інших проблемних зон, можуть задавати поміж іншими питаннями, і просто може бути одне й те саме питання, але в різному формулюванні, якщо от якась проблемна зона не до кінця розкрита. Що сюди входить? В основному це конфліктність, негативізм, небажання змін і також якісь проблемні змішання робочого і особистого. І як би там не було, всі ці проблемні зони – це медаль з двома сторонами, тому що буває так, що в житті ви працюєте, наприклад, в такій команді, що от без конфліктності, ну ніяк, тому що вам потрібно постійно відстоювати свою точку зору. Ну, бо, наприклад, справді команда, в якій ви працювали, ну, була відверто не дуже, і вам там було дуже дискомфортно, не тільки через те, що ви такі настроєні негативно. Або бувають ситуаційні моменти, коли особистість не настільки сильно навалилась, що це взагалі чудо, якби ви продовжили працювати. І тут знову ж таки такі нюанси, де варто з ці моменти продумати, що для вас неприйнятно в роботі, от з чим би ви точно не хотіли стикатись. І якщо ви розумієте, що якась така загроза є, краще уточнити це заздалегідь на зустрічі, аніж коли ви вже працевлаштуєтесь і виявиться, чи вам все одно доведеться цим займатись. Питання можуть бути в стилі, який у вас був найскладніший період роботи, чому, як ви з нього виходили. І ще таке питання, люблять задавати часом, говорять, що влаштовується на роботу, а звільняється від керівника. Що ви з цього приводу думаєте? Це, власне, щоб прослідкувати, які у вас були стосунки і що пішло не так з вашим керівником, ну, якщо пішло не так, звісно. Тут також такий момент, що краще розповідати чесно, але з мінімумом деталей і якихось проблем. Краще все-таки орієнтуючись на те, як ви подолали проблемні ситуації, і намагатись уникати імен, персоналі, особистостей, це все-таки ну, не зовсім коректно. Ось. Додатково я зазначала пункти, які може включати soft skills інтерв'ю. Я їх визначаю як особистісні характеристики і англійська мова.
Тут скажу, що є компанії, які справді люблять давати тестові методики, причому не одну, а кілька, і виносити їх окремим пунктом, буде давати в якості включення до тестового завдання. Я не фанат, чесно, це зайвий час для кандидатів, це не зовсім, мені здається, чесно їх давати, адже це лише як додаткові моменти, аніж основні критерії для підбору. Разом з тим, якщо є от бажання якось зрозуміти, що ж це за людина, чисто її особистість, я люблю задавати питання на кшталт «Опишіть себе кількома словами, чому ви обрали саме такі?» Або «Охарактеризуйте ідеального фахівця от вашого профілю, і які якості вже характерні вам, а які потрібно було би прокачати?» Ну і якісь там кейси-приклади. Разом з тим, це факт, що тестові методики дають. Ось я про всяк випадок їх виписала для вас. Це, мабуть, такі найбільш популярні серед наймаючих сторін. Ну, а останні два, вони чисто цікаві для того, щоб пройти самому. Особливо останній – це кольоровий вибір, допоможе вам краще трішки дізнатись про себе щось нове. Зокрема, про той період, який ви зараз переживаєте. І ще один важливий пункт – англійська мова. Це не секрет, що її значимість на ринку праці з кожним днем все більш і більш важлива. В основному мало хто проводить цілком інтерв'ю англійською мовою. Здебільшого це невеликі блоки по 5-10 хвилин. До них особливо не скажу, що там є можливість підготуватися, адже якщо ви вже володієте мовою, то ви зможете на будь-що відповісти. Разом з тим, якщо у вас не було практики, спробуйте хоча б поговорити самі з собою або з близьким другом на от такі популярні теми, як хобі, культура, те, як ви бачите ідеальну компанію, якою ви бачите ідеальну позицію для себе. Це вам як мінімум допоможе розговоритись, а як максимум відповісти на питання, тому що рекрутери часто запитуються саме от такі нюанси, моменти. Звісно, мову мало просто підготуватись до 2-3 питань, відповісти їх на ура на співбесіді, а потім виявитися, що ви взагалі ніяк. Тому над англійською краще працювати. Виписали два найбільш популярних ресурси, хоча репутація Lingvaleo останніми подіями трішки підірвана, все-таки він доволі зручний і в досконаленій, і в самостійній роботі. І ще багато схвальних відгуків чула про цю школу. Сама не відвідувала, але ці знайомі дуже задоволені, тому рекомендують. Блок зустрічі, який я означаю як питання-відповіді, тут уже йдеться мова про ваші питання як кандидата. І перш ніж їх задавати, я рекомендую добре підготуватись. Як мінімум почитати про компанію на Доу, переглянути сайт, подивитись соцмережі, благо їх сьогодні достатньо. Як максимум, якщо ви хочете трішки більше покопати, зайдіть на сторінки фахівців, в тому ж LinkedIn, Facebook. Почитайте відгуки на сайтах на кшталт роботі, зайдіть на Medium, може там теж щось пишуть. Це корисно чисто для вас. Ну і також це важливо для того, щоб знати, що запитувати. Тому що, можливо, там вже відповідь є. Якщо вже йде мова про запитання, то особисто я люблю починати з культури. Особливо в тому випадку, якщо компанія зазначає те, що вона приділяє увагу власній культурі. Тому що часто буває так, що це насправді тільки на словах. Наприклад, на сайті красиво написано, у нас культура така, така і така, а потім ти приходиш і запитуєшся, як же ж у вас сформувалась культура? І насправді це не дуже добре, але популярні відповіді на кшталт, наш CEO в один день сказав, тепер у нас є культура і такі цінності. І інша сторона медалі – це, якщо ви чуєте, що у нас було кілька мітингів, ми зібрались разом, продискутували, провели брейншторминг, визначили, що нам ключові такі-такі цінності, а ці не ключові, а потім ми це змінили, і так кілька раз. Чому я приділяю цьому таке важливе значення? Тому що ми ставимо як номер один культуральні питання в компанії «Аптек», і культура насправді – це живий процес, тому що і команда, і компанія – це живий процес. Якщо її не видозмінювати, якщо її не продовжувати аналізувати і тестувати, то це означає, що це більше на словах, що насправді її не так приділяють увагу, як говорять.
якщо її регулярно оновлюють, і ви бачите, що цінності фігурують якісь нові, видозмінені, це означає, що компанія живе. А отже, і ви, якщо прагнете розвитку, будете там розвиватись. Дуже важливий ще момент для оточення – це причина виникнення позиції. От чому? Це з'явився новий проєкт, чи це хтось звільнився. Насправді це нормально уточнювати, якщо, наприклад, вас цікавить, чому у вас звільняються від вас працівники, задати таке питання рекрутеру. І ну, дуже цікаво поспостерігати, як вони на це реагуватимуть. Тому що це для вас також показово. Якщо з компанії часто звільняються, наприклад, ну, по конкретній причині, подумайте, можливо, вона в ваших перших критеріях, і чи це не буде суперечити вашим мотивам. Також корисно дізнаватись про плани компанії, особливо, якщо ви плануєте довготривалу співпрацю з цією командою, уточніть. Unique Selling Proposition – це те, що я люблю задавати на співбесідах сама. Так же стало, що я теж не раз змінювала фах. Загалом у мене було до 10 робочих місць, і я зрозуміла, що це дуже класне питання, яке ну, демонструє те, чим команда, компанія якісно відрізняється від інших на ринку праці. Можливо, не так корисно його задавати ці питання на початку вашого кар'єрного шляху, тому що ну, от хочеться зачепитись хоча б за щось. Але у перспективі, якщо ви прагнете розвитку, якщо ви хочете працювати в кращих компаніях, запитайтесь, а чим же ж ваша компанія краще за інші, схожі на вашу? Ось, ну і тут також потрібно вже орієнтуватись на те, що вам відповідатимуть, можливо, у вас будуть уточнення. Останні два пункти – це те, що мав би сам рекрутер вам розповісти. Це, звісно, вилка зарплати. Тут такий момент є, що важливо уточнити не тільки вилку, ну от конкретну суму, що от тут і зараз, а вилку мається на увазі, що було, що може бути на випробувальному, що буде після. Що може бути через рік і взагалом які правила перегляду заробітної плати. Ну і пункт про команду. Тут, зрештою, все зрозуміло. Цікаво вже знати, з ким працювати, скільки людей в команді, які у них ролі, як вони розподіляють обов'язки, яка у них ієрархія, чи більше вони роблять наголос на селф-менеджменті. Тому що це важливо, наскільки вам комфортно буде там працювати. Ось. Ну і, звісно, після інтерв'ю з рекрутером або тим, хто проводить soft skills інтерв'ю, важливо піти, знаючи те, які взагалом є етапи найму, на якому етапі знаходитесь саме зараз ви і від кого чекати зворотний зв'язок, кому можна спрямовувати ваші запитання. Якщо раптом рекрутер сам це не сказав, не соромтесь, задавайте питання. Це, зрештою, ну, в ваших інтересах. І ось пункт про hard skills інтерв'ю, який я зазначала як привіт від колег. Перш ніж перейти до конкретних цитат, пройдусь по пунктам. Особисто я можу проводити hard skills інтерв'ю тільки для рекрутерів, тому що я знаю їхні hard skills, і я ну, ними володію. Так чи інакше, більшість hard skills співбесід мають схожу структуру. Вони базуються на тому, що є важливим для конкретної позиції, тобто подивитись на пункт requirements і там буде плюсом, і виписати кожен з цих пунктів. А далі оцінити ваші знання по кожному з цих пунктів. Я вважаю за корисне оцінювати їх навіть не просто, як люблять це робити в резюме шкалами, а оцінювати на конкретних прикладах. Ну, наприклад, там, я знаю те-то, чому знаю, де пробував, там, у мене є pet project, я зробив якесь класне тестове завдання, ну і там в ідеалі, можливо, ще десь попрацював. Може, у мене взагалі є застосунок і можете його подивитись там в App Store, якщо ви його здавали. Ось, якщо немає у вас такого досвіду, який би ви могли підтвердити прикладами, то подумайте, де ви для початку знання такі можете знайти і скільки для цього потрібно часу. На щастя, сьогодні ресурсів достатньо і онлайн-курси, і офлайн, і різні конференції, і книги, ну, словом, їх безліч. Тому дуже круто ну, входити або цікавитись якимось IT-ком'юніті, спілкуватися з іншими людьми, щоб зрозуміти, де можна круто, швидко навчитись і попрактикуватись досягнення якихось нових знань. І ще важливий нюанс для хардскілів. А, чому я, до чого я це вела? Дуже багато, от за моїми спостереженнями, 80% кандидатів на співбесідах говорять, що ну, я хочу вивчити це, і це, і це, і це. А коли вже влаштуюсь на роботу? І є 20% інших, які
не просто говорять, що вони хочуть досконалити, а от вони на реальних кейсах розповідають: так, тут я вже зробив це. Це от попробував там-то, там-то. Ну, словом, вони вже пробують щось на практиці. І вони, ну, дуже виграшно виглядають на фоні інших, тому що свою ж тут таки проактивність і бажання розвиватись вони вже підтверджують на практиці. І майте на увазі, що на Hard Skills інтерв'ю, особливо для джуніор позицій, можуть вам дати невеличке тестове завдання безпосередньо на зустрічі, і там у вас, ймовірно, не буде своєї техніки і... Ну, писати потрібно буде на листочку, ну, словом, без ваших шпаргалок і допоміжних тулів. Ну, а тепер привіт від команди. Почну з Аліни, вона працює у нас QA-тестувальником, і вона більше такі питання готувала для фахівців, які зазначають, що вони знайомі з автоматизацією у тестуванні. Такі кілька питань вона мені поділилась ними, і вона любить цікавитись, які ж етапи вона бачить кандидати в автоматизації тестування, або, наприклад, якщо хтось обрав Python, а не Java, то чому? Чому так? Ну, от які критерії вибору? Тобто не сам факт, який був досвід, а от саме як робився вибір. Ще один привіт від Саші, який велике значення приділяє, звісно, і базовим речам, пов'язаним з алгоритмами і структурами даних. І також от у нас з ним дуже схожі підходи в тому плані, що хочеться бачити реальні кейси про розвиток, а не красиві слова. Ну і, звісно, він вважає, що круто не просто шукати проблеми, а й рішення для проблем. Адже вони завжди є. Андрій також передає привіт і розповідає про те, що любить давати алгоритмічні задачі. Просила його навести приклад. Можете побачити його на слайді. І привіт від Артура. Привіт, Артур. Який, судячи з слів, також надає значення тому, наскільки людина вміє не просто писати код, а і шукати проблеми і працювати з дебагінгом, адже це важливо. Ось. Як бачите, відповіді моїх колег підтверджують те, що не існує якогось одного універсального питання, який, ну от, одне питання задали, і все, ну, зрозуміло, що як з людиною і який вона фахівець. Це, звісно, пізнається в комплексі. І, ну, допустимо, що навіть якщо зазначено в позиції requirements там певний список, дуже часто виявляється так, що у когось, ну, там, по чомусь недостатньо знань або менше досвіду. Але якщо решта пунктів все-таки сильні, то, ну, на це можна давати свого роду знижку і перевіряти, чи вона буде досконаленою протягом певного періоду. Найчастіше це онбординг період, ну, або випробувальний термін, як хто називає. Безпосередня підготовка до зустрічі. В першу чергу дуже важливо потурбуватись про власний комфорт. Це стосується і вашого одягу. І є сенс уточнити, чи потрібно брати техніку, якщо потрібно щось, ну, виконувати на практиці, тому що, ймовірно, вам на власній техніці буде зручніше працювати. Також важливий нюанс. Ну, насправді, достатньо кандидатів спізнюється на зустрічі, просто тому що не одразу подивилися, яка локація, як дістатись, ну і такі різні речі. Краще все-таки про це подумати, і вам буде комфортніше, якщо ви не спізнитесь, не будете весь такий, ну, занепокоєний через те, що невчасно прийшли. І пункти, про які обіцяла розповісти для тих, хто відчуває хвилювання перед зустрічами. Тут ще такий відкат назад трішки зроблю. Щоб не хвилюватись, в першу чергу потрібно дослідити себе, дослідити компанію. У дослідженні себе, я сподіваюся, корисним будуть ті питання, про які я розповідала. І покопатись у собі, перевірити, що вас справді мотивує, чи справді ви проактивний, чи важлива для вас командна робота. Словом, знати, що ви і як приблизно будете відповідати на тій же співбесіді. Особисто я навіть люблю записувати гіпотетичні відповіді, ну, але це справа смаку. Але що справді варто записати, так це ваші запитання. Тому що наприкінці зустрічі, особливо якщо вона триває більше за годину, дуже ймовірно, що ви забудете запитання, які хотіли задати, а, ну, от, в режимі спілкування, не листування, їх краще було б з'ясувати. Ну і те, що я розповідала про компанію.
можливо, дослідити, щоб не задавати зайвих питань, а також ще тому, що ну, так хитро працює наше підсвідоме, що якщо воно вже побачило якісь картинки на соціальних мережах, ви переглядали про компанію, або якусь інформацію прочитали, ви потім приходите і бачите ну, от оточення, яке вам уже так чи інакше знайоме. І ви вже його не сприймаєте настільки, як новим. Це вже щось знайоме, а ми все-таки схильні хвилюватись, коли бачимо щось нове, незнайоме, тому що ну, це банальний страх. А тут ви якби вже опиняєтесь в такій обстановці, яка вам частково знайома. Це вже вас трішки заспокоїть. Другий пункт – це ну, така доволі проста техніка, це якщо ви хвилюєтесь, озвучте, скажіть, що ви дещо схвильовані. Адже ну, це нормально, всі трішки хвилюються, і це нічого поганого в цьому нема. Але якщо ви вже розповісте, що от ви відчуваєте якийсь деякий дискомфорт, це в якійсь мірі вам допоможе його подолати. Тому що ми так влаштовані, що ми витрачаємо значну кількість енергії на те, щоб щось приховати. Чи хвилювання, чи, я думаю, люди, які схильні до почервоніння, мене зрозуміють, тому що вони, коли намагаються приховати те, що вони червоніють, вони просто настільки шаріються, що, ну, просто дуже сильно. От, тому озвучувати все можна, а також розповім про таку вправу, яка називається «Доведення до абсурду». Її автор Віктор Франкл, відомий психолог-екзистенціаліст, він пройшов концтабір, він став автором відомого методу роботи логотерапії, і він багато працював з клієнтами в своїй практиці, і він допомагав їм долати хвилювання, в тому числі він працював з клаустрофобіями. Яким чином? Він заохочував цих людей доводити своє хвилювання гіпотетично в голові до такого рівня, щоб реальні хвилювання здавались ну, просто мізерними. Мені чимось метод перегукується з Гаррі Поттером і закляттям, коли Рідікулос. Тому що, поясню, як воно працює на практиці. Знову ж таки, повернемось до людей, які схильні до почервоніння. Можна подумки загострювати свою проблему. Ну, наприклад, думати про те, що так, я от відчуваю, що я червонію. Я зараз розчервоніюсь настільки, я просто буду як ну, там, місце для вашого епітета, не знаю, яблуко, буряк, що-небудь. У мене зараз просто піде з вух пари, і взагалі вони такого ніколи не думали, не бачили. І це може настільки розвеселити вас самих, що ви ну, просто забудете про ту проблему, яка перед вами була. Звісно, тут краще попрактикувати ще до співбесіди, тому що хто знає, як воно спрацює на вас. І ще один пункт – повільне мовлення. Особливо актуальний для говірких людей і для тих, які в стані схвильованості починають розмовляти більше, багато-багато, заковтувати слова, забувати всі свої навички і все, що хотіли розповісти. Спробуйте розмовляти просто повільно. Часом рекомендують подумки дорахувати до 10. Воно, як мінімум, виглядає збоку трішки дивно. Тому краще от заповільнитись, уявити, що ви диктор на BBC і ну, так дуже поволі розповідати про ну, те, що вас запитали. Ну і знову ж таки, мій улюблений пункт – не сприймайте, будь ласка, співбесіди як екзамен. Тому що це ж завжди спілкування двох сторін. І було би дивно хотіти пройти всі співбесіди на ура і суперкласно. Тому що зрештою ви, я сподіваюся, хочете працювати в якійсь конкретній компанії. Навіть якщо у вас є конкретна компанія, в яку ви дуже хочете потрапити, але ну, так складаються обставини, що вас туди не беруть, то подивіться на цю ситуацію з іншої точки зору. Ви отримали досвід спілкування, можливість задати питання і, звісно, корисні контакти на майбутнє. Це вже дуже кльово. Тому що ну, час минає, досвід набувається. І джуніори сьогодні – це мідли завтра і так далі. І поділюсь своїм досвідом. Була в мене така ситуація, коли я ну, дуже сильно хотіла працевлаштуватись в одну конкретну компанію. Мені там дуже імпонував один фахівець, він такий відомий був на ринку праці, я так хотіла спрацювати пліч-опліч, і от там прям ну, така культура по писанню була, ну все. Я туди прийшла, я проходила співбесіду, я безпосередньо на співбесіді з'ясувала, що у мене з їх HR-фахівцем зовсім різні цінності. Відповідно, вона як носій культури вже війшла зі мною в дисонанс, і вона мені не дала відповідь. Минуло кілька місяців, і на той момент я вже була успішно працевлаштована в аптек, між іншим. І мене хантили, просили мене вийти там на позицію, яка у них знову стала вакантна. Ну, звісно, я відмовилась.
І на сьогодні ця команда, наскільки мені відомо, вже трішки занепала. Вони розпустили половину персоналу. Ну і загалом виявилося, що культура не така вже й була культура. Ну а я все ще працюю в АТЕК. І я задоволена. І тому я дуже бажаю вам знайти компанії, в яких хочеться працювати, більше вдосконалюватись, більше аналізувати себе. Вірю в те, що завжди вдається у тих людей, які працюють над своїми досягненнями. На цьому у мене все, але я все ще рада відповідати на запитання. Крім того, на слайді ви бачите контакти мої персональні як рекрутера, а також talents@aptec.team, поштова скринька нашої команди. Відповідати можу я або моя колега Людмила. Ось. Спасибі.